коли увесь світ бачить, що вбивають хімічною зброєю мирних жителів, дітей, як ти маєш реагувати? Правильно зробив? Я б зробив би те саме. Не гаючи ні секунди, віддав би наказ знищити противника. Тому що в 21 столітті хімічною зброєю вбивати людей – це злочин, це військові злочини. І ті, хто їх чиняє, ті, хто їх покриває, мають за це відповідати. Якщо ми бачимо бездіяльність Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, коли ця керівна інституція Рада безпеки ООН, яка була створена в 45-му році для того, щоб підтримувати мир, порядок у світі, для того, щоб запобігати війнам, сьогодні виявляється через право вето Росії, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, вони не можуть прийняти жодне рішення. Вони не можуть прийняти рішення про засудження російської агресії проти України. Вони не можуть прийняти рішення про засудження Асада. Згадайте, скільки Радбез не міг прийняти рішення по КНДР, по ядерній зброї, по Іраку, коли ще там був Саддам Хусейн. Тобто все це показує, що сьогодні Організація Об'єднаних Націй, як довоєнна в минулому столітті Ліга Націй, коли вона не дієздатна і не могла зупинити Гітлера. І закінчилося війною. Тому на порядку денному важливе питання реформування Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки. Треба забрати можливість в агресорів блокувати прийняття рішень. Коли, наприклад, будь-яка країна виступає агресором, вона не має права блокувати прийняття рішень в Організації Об'єднаних Націй. І, безумовно, треба зробити висновки із історії минулого 20-го століття. Політика умиротворення агресора приводить лише до посилення агресії і до розв'язання Великої війни. Тому, коли Путін напав на Грузію, Путін мав отримати між глаз уже там, в 2008 році в Грузії. На жаль, з ним тоді і Європа панькалась, і Україна панькалась, бо тоді прем'єр-міністром України була подружка Путіна, Юлія Тимошенко, московська зозуля. І внаслідок цього Путін пішов далі, взяв Грузію, номер пройшов, пішов на Крим. Коли йому вдалося взяти Крим через яловість Барака Обами, який висловляв лише занепокоєння, замість того, щоб як Кеннеді, коли Хрущов завіз ядерну зброю на Кубу, Кеннеді поставив ультиматум. От у кого мав би Обама повчитися, у Трампа і в Кеннеді. Що коли завезли ядерну зброю, ультиматум, або за 24 години прибираєте звідси, або получите у відповідь. Коли Путін тільки надумав окупувати Крим, наші гаранти по Будапештському меморандуму повинні були поставити ультиматум. Чому ми сьогодні наполягаємо, і Верховна Рада минулого тижня за нашим наполяганням прийняла звернення до Конгресу Сполучених Штатів про те, щоб визнати Україну основним партнером військовим поза НАТО і укласти пряму військову угоду. Тому що коли буде пряма військова угода між Сполученими Штатами і Україною, і Росія знатиме, що в випадку порушення територіальної цілісності України гарантуватиме і виконуватиме головне ці гарантії Сполучені Штати, це зупинить військову агресію. І Трамп, я вважаю, поступив абсолютно правильно. І так і треба поступати. Кожен агресор, кожен диктатор, кожен убивця власного народу повинен отримувати адекватну відсіч, інакше відсутність покарання, відсутність адекватної реакції провокує на ще більші жертви. От далі в продовження теми. У мережі активно поширюється фото і відео руйнування сирійської авіабази. На кадрах видно, що частина ангарів для літаків пошкоджені або взагалі зруйновані. Втім, на злітно-посадковій смузі серйозних ушкоджень немає. Тим часом американське командування заявило, що мішенню ракетного удару стали аеродром, склади нафтопродуктів. Також метою були склади з боєприпасами, системи протидії повітряної оборони і радари. Авіабазу, на яку впали американські ракети, використовувала і Москва. Також у відповідь вона призупинила дію меморандуму зі Сполученими Штатами Америки про безпеку польотів над Сирією. Тим часом конфуз стався, коли офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова намагалася озвучити заяву щодо американських ударів. Вона у прямому ефірі не змогла прочитати із папірця кілька рядків. Після декількох невдалих спроб вона перервала брифінг. Відео миттєво розлетілося в мережі. Без трансляции. Трансляцию ВГТРК отключили? Не было. Не было? И она идет. Меня видят по всему миру. Это через интернет. Еще раз вам говорю, Россия-24 давала трансляцию. Да, через сайт. США пошли на демонстрацию силы, на военное противодействие. Нет, еще раз. Какой... США не первый раз демонстрируют подобные безумные... Так, все. Все, спасибо. Спасибо большое.
Я дивлюся на цю історію із цією Захаровою. Звісно, вибрали вони таку речницю. Ну, у Росії стільки красивих дівчат. Вони вже не могли краще когось вибрати, ніж цю конярку Захарову. Пане Олеже, тут ще я закінчу думку. Можна? Да. Про конярку? Дякую. Дайте я закінчу думку. От я коли дивлюся на це відео, мені зразу перед очима ці відомі кадри, все пропало, Юлія Володимирівна, текст коли так само записувала. Там, можливо, інший текст неправильно написаний. А якщо говорити серйозно, то це показує брехню Росії. Бачите, вони навіть збрехати не вміють. Тому що увесь світ бачить, що в Росії, в Сирії відбуваються злочини. Увесь світ бачить, що в Україні російська агресія, а їм плюй межі очі, вони кажуть, що Божа роса, розказують, що на Донбасі немає російських військ, у Сирії не вчиняються злочини і таке інше. Тобто це насправді цинізм, це Геббельс там заздрить. Перевертається, коли бачиш, що робиться в сьогоднішній Кремлі. Не змогла дочитати. Петро Мага, прошу. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю вас. Да, добрий вечір. Дивіться, там просто є ще такий варіант. Дуже багато людей, які знали покійного Чуркіна, говорять про те, що ця людина була абсолютно освічена, абсолютно прозахідно налаштована. І, ну, напевно, були якісь фінансові інтереси або ще щось, щоб... Він не завжди озвучував в ООН те, що думав насправді. Ми не знаємо, про що думала ця жінка, чому вона так злякалась. Може вона думає зовсім інакше, але те, що вона розгубилася, це дійсно дуже показова річ. Але не знаю, чи ви бачили першу частину нашої програми. Ми проводили опитування. Бачу. Чи загрожує Третя світова війна? 60% сказали, що, ні. Що ні, але 40% все-таки сказали, що так. І ви знаєте, що весь світ все-таки напружився. Ви правильно сказали і про Кеннеді, і про Рейгана. І ви розумієте, коли пливли туди ракети, і світ був на грані, на якійсь межі оцього міряння довжиною ракет. Аби воно не було зараз, тому що, ну, дійсно дуже багато хто цього боїться. Ну, заспокойте людей, скажіть, що цього не буде. Я хочу заспокоїти і українців, і весь світ, і сказати, що цього не буде. Але цього не буде за однією умовою. Третя світова, коли... так? Не буде Третьої світової війни і все буде добре. Якщо ми будемо любити свою рідну землю, якщо ми будемо поважати право людей на життя, якщо ми будемо із співчуттям ставитися до ближнього свого, і коли ми будемо розуміти, що будь-які диктатури, будь-які агресії треба на корню зупиняти, не давати можливості їм розростатися, не підгодовувати їх, не давати можливості ставати на ноги. Я знову повертаюсь до історії 20-го століття. Не було б Гітлера, не було б Другої світової війни, не було б мільйонів, десятків мільйонів жертв, у тому числі 10 мільйонів українців, які віддали своє життя, якби тодішні лідери Європи, прем'єр Франції Даладьє, прем'єр Британії Черчилль і всі інші не здавали Чехію, не здавали Францію, не здавали Польщу, не домовлялися з диктатором Сталіним і так далі. Тому що кожен переслідував свої інтереси і в останньому плані думали про інтереси націй, які вони очолювали. Так само сьогодні допустили величезну помилку, дали сьогодні цьому монстру під назвою Путін, російська агресія, розростися. Не зупинили його в Грузії, не зупинили його в Україні, дали можливість захопити Крим. Не запізно, тому що якщо ми зараз не зупинимо Путіна тут, в Україні, якщо увесь світ не об'єднається для того, щоб допомогти Україні відбити російську агресію, от тоді буде пізно. Тому Пане що Олеже. Сьогодні я виступав на 10-му Київському безпеку форумі. І були присутні представники НАТО керівництва. Вчора було 3 прем'єр-міністра прибалтійських країн. І по настроях цих людей я бачу, що вони розуміють, що Україна бореться не лише за свою незалежність, Україна бореться за європейську цивілізацію. І тому завдання сьогодні цивілізованого світу – допомогти і підтримати нас. Тому що, ще раз повторюю, чим далі, чим пасивніші світові лідери, чим байдужіші вони, чим споглядають збоку, дають можливість Путіну йти далі, так, він піде рівно туди, куди йому дозволять піти. Давайте. Тому наше завдання – зупинити його. Давайте. Я можу сказати з цього приводу таке. Перше, я вважаю, що рішенням бомбити Асада Трамп значно посилив свої позиції. Побачите, як у нього зараз буде рости рейтинг.
Американці люблять ковбоїв, сильних техаських ковбоїв, які готові дати здачі. Трамп показав, що він ковбой, на відміну від Обами, який тільки висловлює занепокоєння. Шкода, що коли росіяни захоплювали Крим, президентом Сполучених Штатів був Обама, а не Трамп. Я думаю, що так би просто інакше. Крим би не здали. Що якби я керував тоді країною, я Крим би не здав би. Я б за нього боровся зубами, руками і ногами. Я б віддав би останні, але Крим би не віддав. Тому що якби ми захистили Крим, не було б війни на Донбасі. Тому що Путін, задарма отримавши Крим, пішов далі на Донбас. Але історія наступне, немає умовного часу. Немає. Зате ми можемо на своїх власних помилках учитися, щоб не робити їх в майбутньому. Наступне. Я думаю, що Трамп продовжив бомбардувати Сірію. Не вводивши, я б робив би так на його місці. Я б точково по військових базах, по аеродромах, по скупченнях терористичних військ бомбардував би, при цьому не вводив би війська. І найголовніше, От як би ви відстоювали позиції Криму? Тоді, як би ви сказали, були президентом. Не почув, що? Як би ви відстоювали позиції? Я боровся за Крим. Я боровся за Крим. У Криму було 20 тисяч військ. Навіть якщо уявімо, що 60% були місцеві контрактники, які відмовлялися стріляти, коли захоплювали військові частини, залишали 40%. Треба було боротися за Крим і не віддавати Крим. А коли проводять засідання РНБО, і один Турчинов за те, щоб боротися за Крим. Московська зозуля Тимошенко проти, розказує, не треба прокувати Путіна, інші проти. Так от, треба було боротися і захищати. 300 спартанців стояли під Фермопілами і тримали 100-тисячну армію Дарія, царя. А у нас там тисячі військ було, сотні тисяч зброї, і ми без жодного пострілу це віддали. Але, повертаючись до Сирії, чим для України це вигідно, оця історія? Це означає, що не буде змови між Сполученими Штатами і Росією за рахунок України. Угода може бути з врахуванням інтересів України. Змови бути не може вже бути.